Witam wszystkich. Nazywam się Dmitry Wojciechowicz i dziś nasza kolejna podróż do miejscowości, która nazywa się Oborok. Oborok dziś to mała wieś, która leży prosto przed mną. Jak widać, po lewej i po prawej stronie od niej to gładka przestrzeń terenu. Niegdyś to były błota, bardzo wielkie, rozległe błoto i właśnie ten oborok to znajdował się na takiej wysepce pośrodku tych błot nad brzegiem rzeki Brzezina. Brzezina zachodnia lub Brzezina niemiecka. Oborok jeszcze przed wojną to było nawet nie wieś, a tylko jeden dwór i kościół obok tego dwóra. Oborok leży na terenie przedwojennego powiatu Molodeczanskiego. Niegdyś to był bardzo rozległy powiat Oszmiański, a dziś to we współczesnej Białorusi to nazywa się rejon Molodeczanski. Znana ta miejscowość jest ze względu osobistości, które powiązane z tym miejscem, które ty urodzili się lub zostali pochowani obok kościoła. Teraz tam pojedziemy, zobaczymy, jak to wygląda. I po drodze będę opowiadać kilka słów o tym oborku. To jedziemy. Kościół w oborku istniał co najmniej od XVIII wieku. I właśnie wtedy był zniesiony tu pośrodku błot. Miejscowość to przeważna, miejscowa ludność przeważna była prawosławna i ten kościół obsługiwał głównie to bardzo liczny w okolicach dwory szlacheckie, dwory ziemiańskie. Od początku do końca swojego istnienia kościół był drewniany. Kilka razy został przebudowany. Jak podjedziemy do miejsca, gdzie on stoi, a to już jest niedaleko, już może na wideo źle widać, a ja to dobrze widzę, to ogrodzenie od przyszłego kościoła. Podjeżdżamy teraz do tego miejsca, już chyba widać i wszystkim brama, niegdyś kościelna brama, teraz tu. Zostawimy samochód i dalej to pojedę już opowiadać na tej miejscowości. Teraz już idziemy bliżej do miejsca, gdzie niegdyś znajdował się kościół. Pozostała brama też bardzo zniszczona, ostatnia nieco odnowiona. Teraz możemy tu jakieś tablice pamiątkowe. Podejdziemy bliżej i przeczytamy, co tu jest. Napisane, że to część odновлений місце Белого Костела Святого Роха роз паховки родини Ходьков Дедерков. То на тамтій таблиці написано, а по тій стороні же костел зостан внесений в 1773 року Францишком Ксаверієм Агінським. На месте, где негдысь знайдавалася еще вчесней каплица с образом Святого Роху. Образ тен был припроводзоны до той местовости с Парижа в тёнгу 18-го року. От 1793-го року оборок знайдавался во власности Казимежа Дедерки, писажа трибунала Великого Ксенства Литовского, одного из таких дигнитажих с конца Первой Речи Посполитой. Юж одразу мог он поведеть своим видом, что власне тен Казимиш, писаж трибунала Великого Ксенства Литовского, застал ту похован, и теперь пойдем до места его поховки, где дотонт позасталась, як ж вчесній тут прочитала, капліця гробова Дедерків. Ідемо до сродку. Зараз перед нами то місце, де, як ми вілим, вчесній ж стояв костіл древняний, знесений в другій половині 18 віку. Костіл, зараз покажемо
ну, нещо пізніше, як виглядав у 19 веку. Коло року 1900-го застав прибудований. В тимто місці знайдувалася нігдесь дзвоніця, первотні Пінтрова, двокондиційна, пізній саме засталася якби трикопартерова. Зараз її ж нема сляду, є тільки гроб на тим місці, гроб зборовий, і з другої війни святової. То було, як видать, вести до костіла. Костіл був дрівняний, дуже пінкний, великий, як то бенді видать на здіньцях архівальних. Ще один поховок позостав то з 19 віку. Подійдемо до нього пізній. Зараз йдемо, власне, до капліці гробової Дедерків. Родина Дедерків, може, не збить добре знана в Польщі зараз. Натомість для того краю є одна з найбарзій, хіба, барзій таких значонцих, власне, цінами для тієї місцевості, для землі Молодочинцянській, навіть шежі до землі, повідав би, Мінській огульний, до давнього воєводства Мінського. Для чого? Ну, то деньки очевисті особам, представителям тої родини. Зараз подійдемо ближче. Тут, видать, камені, таблиці, петафійні з особами, які позначено тут з тих з Дедерків. А то, власне, то це позостало одній. Стояла в тилу, зараз подійду ближче, щоб показати, то є герб родини Дедерків, надпис, же пам'ятка фамілія Дедерків, одна з найбардій, зараз тут пошукаємо представителі, хто тут застав похований, тут застала похована Вікторія Пісажова, власне, жона Казіміжа, которому вілом, який був пісажем, пісажем Великого трибуналу Великого Ксенства Литовського, змерла в 1825 року. По другій стороні, власне, надпис, який свідчить, що тут зостав похований Казіміж Дедерка, пісаж трибуналу Великого Ксенства Литовського, змерла в 1800 року. Натомість від тилу спомняний ще один особа. Ксьонц Якуб Дедерко, перший біскуп Мінський, родзонний в 1754 року і змярлий в 1822, хіба так то написано. Якуб біскупство Мінське застало утворено в самому кінці 18 веку, і, власне, як тут написано, Якуб Дедерка зостав його першим біскупом. При ньому дуже було розвинуто та ново повстало біскупство до 812 року. В тим року біскуп попарив війська наполеонські, і потім звідав то ніякі такі собі репресії зі сторони влад російських. Ну, був змушений виїхати з Мінська, але в кінці зостав похований у себе на, в гробу родинним. Зараз хотів би вам показати ще, як то виглядало в сродку. Як тут було написано, що то є тільки позасталості капліці гробової. Сродку то так виглядало. Є там дуже все знищено. Зараз підемо до вести, до неї. Через довгі літа було тут все відверто. І місцева людність знищила ці гроби. Зараз, може, є тут затемно. Камні достали видобити стонд. Ніхтори ще позостали на місці, як ти там в Гленбі може видати. То поховки Дедерків знайдувалися тут у родинні. А зараз прийдемо до тих камінів, які лежали перед капліцею. То камені видобиті за сродку, останні, якби то просто експоновані. Не буду зараз читати всіх тих
nazwisk, imiony wspominać. No nazwisko to wszyscy mają Dederko. Podejdziemy tylko do tego, jednego z ostatnich kamieni, który świadczy, że w tej kaplicy został pochowany Soter Dederka. Soter Dederka był powstańcem styczniowym, jeszcze w bardzo młodym wieku. Prawdopodobnie, że odbył swoje pokaranie lub ніяким чином здонжив його сховатися, не вім, що було так, направді, не вім його щегулів, його біографії. Сотер, ну, мимо того, Сотер є, вім і то напевно, що був повстанцем стичньовим. Опроч того, є він знаний з того, що був ойцем Мар'яна Дедерки. Мар'ян Дедерко родився десь тут недалеко, в родинном дворе Дедерков в 1880 году и позже стал одним из наиболее знаменитых фотографиков польских. На початку Мар'ян Дедерко працював и в Минску, вемо его здесь, в Вильне, але позже осядал в Варшаве, где спендил целое праве своей жизни. Был уже бардзо знаным и одним из керовников Звёнску фотографиков пред войном, ораз по войне. Змярл в лятых 60-х и został похованы в Варшаве. Але ту леже его ойцец, повстанец Стичневый. Еще пред выездом с терену при Костельнего, хотел бы показать один из забытковых нагрубков, который ту заховался до дись. А зараз був змушений його нічого почистити, бо є нечительний. Але зараз то буде все добре видати. Поховок з половини 19 віку. Є тут застав похований, як позначено на тим нагрубку, Франтишек Лагінович, син діповіта Ошмянського. То з єдної сторони, єдної особи, а з другої сторони то теж з представителів родини Лагіновичів, тільки Казіміш змярли нічого вчесній. Правдоподобно, що то ойцець Франтішка змярли в 1868 року. А може навіть дядик. Все ж мав 77 лет. Може ойцець. Є такий ще дуже цікавий теж забитковий нагробок. Там би показати іще щегули. Як видать, на гужі негде знайдувався жалівний кшиш. Ніц по ним праві не позостало, не вімо як виглядав. Напевно, пенкний десь тут високо до гури був.